Святкування дня народження пішло не за планом. У селищі Прилиманське компанія підлітків орендувала будинок та розтрощила усе майно. Власникам будинку зателефонували сусіди. Вони розповіли, що бачили, як з вікон вилітають меблі. У результаті постраждали картини, посуд, гарнітура, а ось більярдному столу відламали ніжки. Відомо, що вандали різного віку. Більшість з них – неповнолітні. Учасники святкування з прибуттям правоохоронців покинули помешкання, однак видали сторіс у своїх соцмережах забули. Зазначу, що на одному з відео дівчина розповідає, що її батькам вже телефонували, а та відповіла, що власники будинку винні самі, адже самі здали будинок підліткам. Що сказала моя мама? Моя мама сказала, типа, да. Моїй мамі писали, скидували. Мама сказала, ні, здавати квартиру малолеткам. По поводу этого можете мне даже не писать, типа, мама не дашь ни копейки. А если я доделаю до ментов, то мама все решит и мне поможет. За дії підлітків відповідатимуть їхні батьки. На них чекають адміністративні протоколи та суд. Господарі будинку проводять експертизу, щоб порахувати збитки.